Вітаю тих, хто приєднався до «Правда тут». До вашої уваги підсумки головних подій України та світу, які трапилися 6 грудня. Я Анастасія Литвина, почнемо з такого. Затримання адвоката в Криму. За що проросійські силовики забрали до відділку відомого кримсько-татарського правозахисника Еміля Курбадінова? Надкусив товар і відмовився платити. Справжній екшен зі стріляниною та різнею щинився напередодні в одному із супермаркетів Харкова. А також історичне рішення парламенту щодо надання статусу учасника бойових дій воякам за незалежність України в 20 столітті. Перейшли з активістів на адвокатів, що їх захищають. Сьогодні в захопленому Криму російські силовики затримали кримсько-татарського правозахисника Еміля Курбадінова. Багатьох в'язнів Кремля, захоплених на анексованому півострові, захищає саме він. Співробітники Центру з протидії екстремізму затримали адвоката, дорогою з дому на роботу. Курбадінову вони інкримінували пропаганду екстремістських ідей, чим він нібито займався в одній із соціальних мереж. Звісно ж, це все, як завжди, надумано. Я это все связываю, конечно же, давление на адвокатов, на правозащитников. Мы знаем, что вчера задержали 77-летнего Льва Пономарева. До этого было давление на другого адвоката, адвоката из Краснодара, от Михаила Беньяша. Відомо, що справу російські правоохоронці порушили за пост в соціальній мережі, який було опубліковано ще в 2013 році. Тоді він нібито прикріпив до нього символіку забороненої організації. Судячи з матеріалів справи, написав на Курбадінова колишній житель Криму Мохамед Салем, який переїхав жити в Дамаск. Справою затриманого правозахисника займатиметься його колега Дем Семедляєв. Зауважу, Курбадінов уже потрапляв до рук проросійських правоохоронців. Його затримували в Криму разом з активістами в вересні 2017 року. 27 років тому було створено Збройні сили України. За період своєї історії українські сили оборони проходили різні етапи свого формування. Після перемоги Євромайдану та початку військових дій на Сході розпочалася нова сторінка українських Збройних сил. Незважаючи на руїну в армії, корупцію, зради, втрати і підступність ворога, українським військовим вдалося встати з колін і захистити незалежність України. 6 грудня 1991 року Україна ухвалила закон про Збройні сили України, а 13-го – концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. ЗСУ у 90-х і 2000-х роках залучилися до виконання миротворчих місій у складі міжнародних контингентів під егідою ООН. У 2000-х відбувається скорочення армії та ліквідація озброєння. Після Революції Гідності та початку воєнних дій на сході України розпочинається новітня доба ЗСУ. Особливо це ми відчуваємо тоді, коли загрози, які з'являються перед Україною з боку Російської Федерації, на жаль, немає тенденції на зменшення, а навпаки. Особливо останні події в Азовському морі, в Керченській протоці, на кордоні з Росією. Нарощувати м'язи нашому війську довелося пришвидшеними темпами. І вагоме значення тоді відігравали і досі відіграють добровольці. Сьогодні Збройні сили України – це сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, які протистоять агресору. Українські Збройні сили – це ті герої, які боронять від ворога кордони України на землі, у воді й повітрі, рятують побратимів найскладніші моменти. Орденом за мужність 3-го ступеня президент України нагородив майора Олексія Лисиченка. У листопаді 2014 року військовий організував евакуацію та вихід з поля бою екіпажів та техніки, пошкодженої в результаті влучення снаряду. Унаслідок розриву снаряду отримав мінно-вибухову травму і знову був поранений при обороні Донецького аеропорту у селі Піски. Майора. Усього державні нагороди, почесні звання і військові звання отримали майже 200 осіб. Іншим указом нагороджений солдат, які віддали власні життя, захищаючи Україну. Військові експерти зазначають, що ті зміни, яких потребують Збройні сили України, це зміна системи призову, щоб він сприймався населенням не як репресивна машина, а система підготовки. Зменшити тривалість курсу базової підготовки. Якщо на літній період, на 3 місяці взяти молоду людину, провести дуже позитивний, інтенсивний, крутий такий basic курс, там
з ізраїльськими, американськими секторами, які б показали, можливо, балтійськими і таке інше. Це було б добре. І потім, коли бажаючі, тобто знову ж таки добровольці, могли б йти в професійні Збройні Сили. Передбачається, що в майбутньому Збройні Сили України будуть сформовані на добровільній основі з різним рівнем підготовки – від базового курсу до професійного навчання. Ірина Жовтонох, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Бойові частини та підрозділи Збройних сил України перекинуть на найбільш небезпечні напрямки по всій лінії кордону з Російською Федерацією. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко, зауваживши, що таким чином вдасться ще більше посилити оборону країни. Із цього військового аеродрому зараз еліта нашого війська, підрозділи десантно-штурмових військ будуть переміщені на важливі в оборонному значенні напрямки і райони відповідно до затверджених планів. Як завжди, ви, десантники, відряджаєтесь туди, де найбільш важко, де є потреба вирішувати найбільш складні завдання, де без воїнів десантно-штурмових військ ніяк. Також стало відомо, що Сполучені Штати Америки планують підкріпити морську міць українських збройних сил. На тлі зростання напруженості між Україною та Росією США хочуть надіслати військовий корабель у Чорне море. Зокрема, за даними наших американських колег, військові високопосадовці цієї країни вже звернулись до Держдепартаменту з проханням повідомити Туреччині про плани проходження корабля ВМФ США через протоки Босфор і Дарданели, які з'єднують Середземне море з Чорним морем. Цього вимагає чинний міжнародний договір. Він передбачає, що всі країни, які не мають виходу до Чорного моря, зобов'язані за 15 днів повідомити Туреччині про наміри військових кораблів пройти через протоки. Привітали українських вояків сьогодні на Київщині. Тож, як відзначили ветеранів та учасників антитерористичної операції з нагоди Дня Збройних сил України в Обухові? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Ось так урочисто вітають захисників в Обухові. Уже традиційно тут нагороджують усіх тих, хто собою прикривав побратимів та захищає до цього часу від ворога українську землю. Андрій Пожежник з Донецька. Утім, коли розпочались бойові дії, навіть не вагався, на чию сторону перейти. Працював ще в місті Донецьку. А так, як потім прийшлося вибір робити, кому служить далі, ну, в общем, зрозуміло, перейшов на сторону України. Старшина першої статті Олександр у зоні АТО рік був добровольцем, воював та був поранений в районі шахти Бутівка. Згадує, що коли уламок потрапив у ногу, то відразу відвезли до госпіталю. Утім, довго там не затримався. О, я бігав в воєнкомат наш, як на роботу. Не, нам добровольця не треба, нам не треба. В Київ їздить там, типу, на Майдані на мець стояв. От ви служили на флоті, нам типу, таких не треба. Ну, все одно тут через поліграфію. Поїхав, документи, дві за комісію, сам вже тут пройшов. А ось Павло служив у 72-й бригаді. Життя до і після війни розділяє чітко. Каже, тепер традиції нові сформувались. В цьому році зробили традицію. Перед 14 жовтням їдемо на кладбище до наших хлопців, поминаємо їх. А далі їдемо святкувати, щоб ми їх ніколи не забували. Збройні сили України постійно підтримують місцеві волонтери. Тож цього року почали долучати до акції і школярів. Кожного дня проводимо уроки цікаві для дітей, розповідаємо їм цікаву історію, розказуємо, як поводитися зі зброєю, розказуємо про домедичну допомогу, про військову медицину. Тому дуже багато заходів проводимо. Робимо літні табори для дітей. Та люди, які знаходяться в цьому залі, наші захисники, наші синів'я, наші браття, наші отці, це наше майбутнє, яке захищає нас кожен день. Ми хочемо передати привіт нашому батальйону, знаменитому 11-му батальйону «Київська Русь». Нашим всім побратимам, нашим однополчанам і командирам. Ми вас любимо, не забуваємо. Не забуваємо. Святом вас, брати. І попри те, що від своїх побратимів вояки далеко, про них не забувають, адже об'єднує їх одне – любов до батьківщини. Мар'яна Черкасець, Михайло Делендик. Новини «Правда тут».
Убивство замаскували під пожежу. На світанку в Одесі пожежа розгорілась в одній з квартир багатоповерхівки. Ліквідувати займання вогнеборцям вдалося оперативно, втім 33-річна господарка помешкання загинула. І кажуть, поліцейські, смерть була зумисною, адже в квартирі були відкриті всі комфорки газової плити. Тож поліція вважає, що це вбивство і вже має підозрюваних. Це колишній чоловік і свекруха загиблої. Причина ж конфлікту – дитина, опіку над якою все ніяк не могли поділити. Більш того, стало відомо, що чоловік викинувся з вікна цієї ж квартири. Він вижив і зараз знаходиться в обласній лікарні. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» та частиною 2 статті 194 «Підпал» Кримінального кодексу України. Зловмисники в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримано. Надкусив товар і відмовився платити. Справжній екшен щинився напередодні в одному із супермаркетів Харкова. За словами очевидців, покупець набрав товарів, які на касі оплачувати відмовився. Окрім того, частину з них той вже встиг зіпсувати. Тож працівники магазину звернулися до працівника поліції охорони з проханням зарадити ситуації. Правоохоронець підійшов до покупця, який продовжував поводитись агресивно і намагався вийти з торгової точки. Гражданин набросився на нашего сотрудника, нанес несколько ножевых ударов в область головы, шеи и туловища предварительно. Наш сотрудник находился в бронежилете, где-то это спасло ему немножко. Вот. И после этого, так как наш сотрудник, ему угрожало, нашему сотруднику угроза жизни, угрожала угроза жизни, ну, как бы и здоровью, то он, согласно статье 46 закона о полиции, Національна поліція применив табельне огнестрельне оружие. За попередньою інформацією, поліцейський вистрілив двічі. Обох постраждалих доставили до лікарні. За деякий час 24-річний нападник помер. Стан здоров'я 25-річного працівника поліції стабільний, кажуть колеги. Наш сотрудник на зараз знаходиться в лікарні, йому зроблено операцію. Значить, состояние стабільне, як би. Ну, находится еще такой немножко в шоковом состоянии. Жизни не угрожает. Жизни, ну, как сказали врачи, жизни не угрожает. А в Києві рятувальники перевіряють приміщення для укриття населення. Кажуть, останнім часом люди все частіше звертаються з питаннями, де саме такі острівки безпеки знаходяться і чи легко в них потрапити. Йдеться про найпростіші споруди цивільного захисту міста. Разом з керівниками районів ДСНСники спускаються в підземелля і оглядають не лише стан приміщень, а також чи видимі позначки укриття, чи актуальні є додатково розміщена інформація. Зважу, біля кожної з таких точок в місті є оголошення з номером телефону осіб, які мають ключі від цих приміщень. І не завжди вказані відомості відповідають реальності. Якщо потрібно буде, будемо пропонувати Київській міській державній адміністрації внести зміни в інтерактивну карту для того, щоб мешканці столиці мали об'єктивну інформацію про об'єкти укриття населення, якщо виникне будь-яка надзвичайна ситуація. У час війни розповсюджували російську агітаційну літературу, прикриваючи словом «Боже». 12 священиків Московського патріархату в Рівному СБУ викликало на допит в рамках кримінального провадження про державну зраду та розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Прийшли в Службу безпеки священики не самі, а з групою підтримки. 10-та година ранку. Біля управління СБУ Рівненщини зібралися священики Московського патріархату. На допит викликали 12 осіб, однак святі отці прийшли з підтримкою. У її складі і журналісти телеканалів «Перший козацький», на ютуб-сторінці якого крутять звернення Вадима Новинського про нібито утиск священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. А також «Ньюзван», до якого причетний Віктор Медведчук. Це медіа охоче роздають інтерв'ю, іншим спершу нічого не пояснюють, лише через декілька годин погоджуються на коментар. Для того, щоб залякати священників, залякати наших владик, тому що нас примушують сьогодні взяти участь в так званому об'єднавчому соборі. Ну, і відкримінується ці справи для того, щоб залякати нашу святу церкву. У СБУ ж пояснили, що допит провели в рамках відкритого ще в лютому кримінального провадження. Розслідують за двома статтями про державну зраду та розпалювання ворожнечі. Деталі справи не розголошують, аби не зашкодити слідству. Були викликані 12 священнослужителів в якості свідків у відкритому кримінальному провадженні, яке розслідується слідчими управління СБУ в Рівненській області. Йдеться, зокрема, про розповсюдження російської агітаційної літератури. Представники Московського патріархату кажуть, книжки були, і в них розповідали про розкольників. Так вони називають вірних Православної церкви Київського патріархату. І гріха у цьому не бачать. Це було
просто видання і пояснення розколу. Якраз не щось протидержавне, не щось, що може підривати підвалини державності. Ми є українцями, ми служимо Богові і народові України. Під СБУ прийшов і священик з Острогу Віктор Земляний. Він стоїть попереду групи, проте нічого не коментує. Чи прийшов він саме на допит, чи просто у групі підтримки, невідомо. Але саме його називають активним рупором Кремля на Рівненщині. Оцю Віктору часто дають слово на російських телеканалах. Там він був героєм у сюжетах про розкольників, які нібито знущалися із вірян Московського патріархату і відбирають храми. Вони преслідують людей за інакомислі. Та коли ти говориш щось інше, тебе обзивають москалем, сепаратистом. Отець Віктор – чоловік не з бідних. За інформацією місцевих ЗМІ, має два будинки, квартиру, два авто. І саме він у 2015 році очолив відділ із забезпечення безпеки релігійних громад Української православної церкви на Рівненщині. Ці відділи, наприклад, скликали вірян на протести про надання Українській церкві автокефалії. СБУ священником зацікавилось давно. На цьому відео Земляний скаржиться на утиски з боку спецслужб. Справа стосується розголошення державної таємниці. В ухвалі пише вилучити флешки, комп'ютерні носії і так далі. Навіщо в мене і в моїх колег забрали, ми порахували, загальна кількість більше 2,5 тисяч книг релігійних, брошур, листовки ще з 92-го року, почаївські листки там. Нагадаю, правоохоронці вже не вперше допитують і проводять обшуки у служителів церкви Московського патріархату. Раніше правоохоронці прийшли до одіозного настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Митрополит має великий будинок під Києвом, і його ім'я внесли в так зване чистило ще сайту «Миротворець». А в понеділок СБУ спільно з правоохоронцями оглядали адміністративне приміщення церкви і будинки священиків у Києві та на Житомирщині та вилучали носії інформації. Вилучили там флешки. Там десь флешок 10 було, забрали. Ну там такі флешки, там колядки, там церковні концерти. Днями ж правоохоронці знайшли дещо цікавіше, ніж колядки. В СБУ заявили, що вилучили брошуру антиукраїнського змісту. Новини «Правда» тут. У Кривому Розі оголосили жалобу через загибель на Донбасі бійця земляка Богдана Хлівного. Розпорядження підписав мер. У місті приспустили державні прапори, скасували розважальні заходи, в тому числі в телерадіоефірі. Відомо, що Богдан Хлівний був стрільцем-помічником гранатометника 14-ї окремої механізованої бригади. Загинув 4 грудня під час виконання військового обов'язку. Бійцю було 25 років. Народився і виріс у Кривому Розі, де закінчив Криворізький технічний коледж Національно-металургійної академії України. Звучно навчався в Донецькому юридичному інституті. З вересня 2016 року проходив службу за контрактом. Прощалися з бійцем теж сьогодні. Його поховали на Алеї Слави центрального кладовища Кривого Рогу. Окрім того, парламент посилив соціальний захист вояків УПА. Сьогодні в Раді їм офіційно надали статус учасників бойових дій. Закон перелічує десятки організацій, починаючи від січових стрільців, ОУН, УПА і до Народного руху. Тепер вояків цих формувань визнано борцями за незалежність України. Досі вони не мали статусу ветеранів і відповідної державної підтримки. Нині ж закон зобов'язує державу та органи місцевого самоврядування надати соціальні гарантії, пільги або інші виплати борцям за незалежність України у 20 столітті та членам їх сімей. За попередніми даними, нині в Україні залишилося 1200 осіб, які були членами УПА і ОУН. Йдеться виключний перелік про вояків УПА, вояків Поліської Січі, йдеться про вояків Карпатської України, героїв, які полягали за Україну. Розірвання дружби з Росією та національна безпека України. Саме ці питання стали головними на порядку денному Верховної Ради сьогодні. Нардепи в другому читанні розглянули законопроект про розмінування території на Донбасі. Після декількох невдалих спроб обранці таки ухвалили рішення, віддавши 242 голоси «за». У Верховній Раді, як і обіцяли, розглянули пакет законопроєктів щодо національної безпеки та оборони. Також нардепи хоч і після декількох спроб проголосували законопроєкт про протимінну діяльність в Україні. Він передбачає створення системи органів, які будуть планувати, координувати та виконувати розмінування на Донбасі. Україна має 7 тисяч квадратних кілометрів на підконтрольній території, які потрібно розмінувати. 242 за закон. Прийнятий, колеги. 9 тисяч квадратних кілометрів з'являться після звільнення Донбасу. І приблизно така сама територія –
з'явиться після деокупації Криму. Але ми розуміємо, і саме в зв'язку з цим, кількість грошових ресурсів, які буде потрібно Україні, вона є надзвичайно великою. Народні обранці сподіваються, що цей законопроект дозволить зменшити кількість жертв на Донбасі. З початку бойових дій в Ордло жертвами снарядів стали понад 1800 осіб, серед яких понад 20 дітей. Закон про протимінну діяльність також передбачає інформування населення в разі виявлення вибухових предметів. Що робити в разі виявлення, як себе поводити в місцях, де є позначки замінування і так далі. Тобто це величезний потужний проект, який дозволить проводити декілька напрямків діяльності по збереженню життів і здоров'ю українських громадян. До обговорення законопроекту залучали громадських активістів, експертів, а також враховували міжнародний досвід. До фінансування теж залучатимуть міжнародних організацій. Ну, є фінансування дуже багатьох і міжнародних організацій, і міжнародних установ. Фінансування йде від Європейського Союзу на цю тематику, від НАТО. І зараз це питання значно пришвидшиться через те, що ми взяли і створили завдяки цьому законопроекту дуже вірну, ефективну модель. Верховна Рада також підтримала законопроект про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство з Росією від 1 квітня наступного року. За проголосували 277 народних депутатів. Ірина Ніколенко, Олег Богданов. Новини «Правда тут». В Україні стало на 22 кілометри більше моря. Рішення в другому читанні та в цілому сьогодні ухвалила Верховна Рада. Згідно з проєктом закону, документ дозволить розширити контрольовану територію на морі на 12 морських миль. Тим самим це створить підстави для скорочення контрабандного трафіку в Чорному морі. Автори проєкту зауважили, що випадки незаконного переміщення товарів морем суттєво почастішали. Покликаний впорядкувати повноваження держави в прилеглій зоні, надати всі можливості контролювати, притягати до відповідальності за порушення фіскальних, митних, міграційних або санітарних правил кораблі, судна, шлюпки. Від заслуженого лікаря до президента. Народний депутат України Ольга Богомолець заявила про свій намір балотуватися на головну посаду в країні в березні наступного року. Про це вона написала на своїй сторінці в соцмережі, додавши відеозапис. У ньому Богомолець зазначає, що поштовхом прийняти таке рішення стала тотальна несправедливість і неспроможність українців купувати якісні ліки і отримувати державну підтримку. Нагадаю, в Раду заслужений лікар України пройшла під прапорами блоку Петра Порошенка. Чи знаєте ви, що кожен із нас щомісяця вкладає свої гроші в розвиток відновлювальної енергетики? У тарифі це більше 8%, тобто якщо ви отримали платіжку за світло на 200 гривень, то майже 17 з них – це ваш внесок у розвиток відновлювальної енергетики. І це при тому, що її доля становить лише 2% виробництва електроенергії. Здавалося б, що тут такого? Відновлювальна енергетика – діло благородне. Таким чином ми піклуємося про навколишнє середовище. Але частина цих грошей насправді йде олігархам. За цим круглим столом народні обранці вирішують майбутнє зеленої енергетики країни. Дві години суперечок і рішення прийняли. Більшість депутатів з Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу за те, аби зелений тариф залишився до 2020 року. Прошу порахувати. Зелений тариф – це ціна, за якою держава купує електрику у тих, хто виробляє її за допомогою нешкідливих для довкілля технологій. Енергію сонця купують по 15 євроцентів за кіловат-годину. На сьогоднішній день зелені тарифи в Україні в 2-3 рази вищі, ніж в Німеччині. Наприклад, тарифи на сонце взагалі в Україні найвищі в світі. Тобто в бідній країні, яка просить зовнішню допомогу. Високий тариф ще 10 років тому встановили, аби стимулювати розвиток безпечної для природи енергетики. Встановили тоді, коли вітряків та сонячних панелей було мало, а коштувало це задоволення – величезні гроші. Нині ж ці технології дешевші і логічніше було б змінити правила гри. Наприклад, запровадити аукціонну систему, яку пропонують у Європейському банку реконструкції та розвитку. Тоді держава вибирала б, у кого з виробників вигідніше купувати електроенергію. Ми вважаємо, опять-таки, опираючись на міжнародну практику, що практика зелених аукционов, она является более передовой, более современной, более гибкой и отвечающей условиям рынка. Поэтому мы хотим, чтобы парламентарии задумались над этим, чтобы были приняты соответствующие законы.
Однак це не вигідно олігархам, які вправно навчилися заробляти на сонці і вітрі. Колись це робив Андрій Клюєв, тепер Рінат Ахметов. До слова, на додаткові заробітки олігархам скидаємося ми усі. Адже ці компенсації зашиті у платіжках за електроенергію. Якщо ви заплатите за світло 200 гривень, то 8% з цієї суми, тобто 17 гривень, це ваш внесок у розвиток відновлювальної енергетики. Компанія ДТЕК Ахметова в наступному році планує збудувати величезні потужності зелені. І вона була зацікавлена в тому, щоб зелені тарифи були наступного року, щоб наступного року не було конкуренції. На жаль, прогнози мої, вони не оптимістичні. Людям, можливо, доведеться і побачити збільшені рахунки в своїх платіжках не тільки за газ і тепло і воду, а ще і за електроенергію. Рінат Ахметов, який за наш з вами рахунок буде собі забезпечувати на додаток до «Роттердам Плюс» більше 12 мільярдів гривень на тій схемі і ще пару мільярдів гривень саме на зелених тарифах. Саме тому і просувають закон, який нібито і передбачає запровадження аукціонів, але з відстрочкою. Тим часом ЄБРР, який вкладає гроші у наші проекти з відновлювальної енергетики, готовий припинити фінансування. Не влаштовує їх, що відновлювальна енергетика працює на олігархів. А у цей час одіозний законопроект вже у четвер опиниться на розгляді у депутатів. Новини «Правда» тут. Транш від МВФ Україна отримає протягом 10 робочих днів до 25 грудня. Повідомив про це голова Національного банку Яків Смолій. Він зауважив, що країна вже виконала всі підготовчі дії, залишилися лише бюрократичні процедури. Очікувані кошти допоможуть регулятору збільшити валютні резерви до понад 19 мільярдів доларів з менш ніж 18, які є наразі. Попри названі терміни і переваги, розмір самого траншу очільник НБУ не назвав. З нового року в Україні з'явиться новий вид соціальної допомоги. Її будуть отримувати ці особи, які доглядають за дітьми з важкими захворюваннями. Втім, цим хворим не встановлена інвалідність. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева під час засідання Кабінету міністрів. Він зазначив, що уряд під час минулого засідання затвердив порядок надання цієї допомоги. Рева додав, що з наступного року підвищується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, до 1638 гривень. Уряд всіляко прагне економити гроші пенсійного фонду. І робить це, перш за все, за рахунок тих, хто втратив уже все, бо тікав від війни. Йдеться про переселенців. Майже 200 тисяч жителів Донеччини та Луганщини не отримують виплат ще з 2014-го. Позбавляють зароблених пенсій тих, хто знайшов прихисток на мирній території. Більше подробиць в продовженні нашого випуску. 79-річна Раїда Лазарева у Києві півтора роки. У цій орендованій квартирі пенсіонерка не почувається господиною. Її власне житло залишилося у Донецьку. Каже, у столиці померла б з голоду, аби не онука. З весни Раїда Лазарева не отримує пенсії. Чому її позбавили заробленого, не розуміє. Каже, непідконтрольну територію відвідувала, але була там менше місяця. Хоча закон дозволяє вдвічі більше. Вирішити проблему намагалися в органах соціального захисту та пенсійному фонді. Я говорю, де узнати, чому? Ну, мабуть, щось не так, мабуть, щось ви пересекли. Я казала, що я пересікала блокпост, я їздила на кладбище, але я не нарушила. У знайомих пенсіонерів-переселенців, розповідає, така ж ситуація. Люди переконані, пенсійний фонд просто порожній. Поспілкуватися з його представниками-журналістам теж не вдається. На запит у фонді відповіли. У жовтні 2018 року виплата пенсії проведена 523 тисячам вимушено переміщених осіб. Тож виходить, що пенсії таки виплачують, але чомусь не усім. Пенсіонери називають таку державну політику геноцидом. Призупинення виплат здійснюють на підставі даних системи Аркан, що фіксує перетин лінії розмежування. Та це незаконно, каже народний депутат Наталія Веселова, яка й сама переселенка. 61 мільярд гривень заборгованості перед внутрішньо переміщеними особами та громадянами України, що проживають на окупованій території – це економія. Просто в звіті пенсійного фонду так було записано. Проблеми, каже, розпочалися ще у 2015-му, коли 365-ю постановою прив'язали виплату пенсій до довідки внутрішньо переміщеної особи, а мали б до паспорта. Деякі депутати хочуть це змінити у законопроекті, що поки очікує розгляду, запропонований механізм, що має вирішити проблему пенсійного забезпечення на окупованих територіях. Адже 200 тисяч українців, які там проживають, не отримали жодної виплати з 2014-го. Та позиція профільного міністерства така. Відповідальність за те, що відбувається на окупованій території, несе окупант. Аби отримати зароблене, зневірені пенсіонери звертаються по допомогу до правозахисників.
Якщо вам припинили пенсію, ви маєте одразу звернутися до управління соціального захисту і одразу написати заяву на, перше, на відновлення пенсії і на виплату заборгованості. Якщо пройшло 30 днів і все ж таки не відбувається ніяких дій, ви маєте право повністю подати скаргу. Зараз фахівці фонду права на захист розглядають 500 справ щодо незаконного скасування пенсій. Усього їх в Україні близько 4000. Такі позови, кажуть юристи, зазвичай задовільняють. Вперше рішення на користь переселенки ухвалив Верховний суд. Це пришвидшило розгляд інших подібних справ у судах перших інстанцій, а їх, схоже, ще буде чимало. І відповідно до даних пенсійного фонду, фінансування наступний рік бюджету пенсії для внутрішньопереміщених осіб лише для 470 тисяч осіб. А їх скільки? А їх 700 тисяч. Таке ставлення до своїх громадян, каже Наталія Веселова, може обернутися Україні величезними втратами. Держава все одно заплатить. Якщо країна не може їм забезпечити їх права, які передбачені Конституцією, то тут уже стає на захист Європейський суд із прав людини. Те, що припиняти виплати на підставі даних АРКАН незаконно, вже визнали у прикордонному відомстві. Мінсоцполітики та Пенсійний фонд з прикордонниками погодилися. Тож, можливо, списки перевірять, а виплати нарешті відновлять. Новини «Правда тут». Чому поліцейські затримали зятя чинного президента Грузії? Яка країна стала першою в світі, де цілковито скасували оплату за проїзд в громадському транспорті? А також подробиці вибуху в будівлі російського ФСБ. Дивіться в продовженні випуску новин на «Правда тут». У грузинському Тбілісі затримали зятя чинного президента Грузії Георгія Марквелашвілі Мінді Гогочурі. Повідомили про це в Міністерстві внутрішніх справ. Його разом з соратником заскочили на незаконному володінні зброєю. ВМС кажуть, до того ж другий затриманий перебував в розшуку, що й за звинуваченням за подіяні шкоди здоров'ю. Обох затримали під час операції поліції в одній з квартир в Тбілісі. При собі чоловіки мали пістолети, які жбурнули з вікна. Додам, що за останні роки зятя чинного президента Грузії Мінді Гогочурі кілька разів затримували за різними обвинуваченнями, але він жодного разу не був засуджений. Люксембург скасовує плату за проїзд в громадському транспорті. Вільно пересуватися автобусами, трамваями і приміськими поїздами можна буде з літа 2019 року. Таким чином, Велике Герцогство стане першою у світі країною з безкоштовним громадським транспортом. На думку влади, це допоможе поліпшити екологічну ситуацію і вирішити проблему дорожніх заторів. В країні близько 600 тисяч жителів, окрім того, 200 тисяч чоловік щодня приїздять сюди із сусідніх Франції, Бельгії та Німеччини на роботу. За минулорічними дослідженнями, в середньому кожен водій за рік проводить в дорожніх заторах півтори доби. Додам, що декілька місяців тому в Люксембурзі вже скасували оплату за проїзд особам до 20 років. Одна людина загинула, троє поранені в результаті вибуху у будівлі обласного управління ФСБ в російському Архангельську. Повідомив про це губернатор краю. На місці працюють екстрені служби, співробітники прокуратури. Вони вже оприлюднили світлину підозрюваного, який в результаті підриву загинув. Територію будівлі ФСБ перекрили, усіх людей евакуювали. Наразі в місті посилено заходи безпеки в громадських місцях. Більше про події, які відбулися на міжнародній арені, дивіться далі в тематичному огляді від журналістів «Правда тут». У Греції сталося зіткнення у ході мітингу через вбивство підлітка поліцейськими. Поліція Афін затримала 10 осіб після зіткнення з правоохоронцями під час мітингу, присвяченого 10-річчю вбивства 15-річного підлітка співробітником поліції. Відвіданий сотнями учнів середніх шкіл марш до стін парламенту відзначився насильницькими діями. Коли кілька десятків протестуючих почали кидати коктейлі Молотова, бруківку та каміння у офіцерів, які супроводжували щорічну подію. Подібні випадки мали місце під час маршу у північному портовому місті Салоніка. Однак повідомлень про арешти звідти не надходило. У Москві евакуювали школу через учня, який проніс будівлю навчального закладу, ніж і погрожував самогубством. 16-річний Данило Горбатенко прийшов в школу вранці. Охорона помітила у нього ніж, тож його закрили в роздягальні та ізолювали від інших дітей. Пізніше хлопцеві вдалося вийти з приміщення. Він перебував в одному з кабінетів та читав. У разі, коли хтось намагався увійти до нього, погрожував вбити себе ножем. До школи приїхала мама хлопця, утім він і її не пустив. За словами однокласників, Данило замкнутий, проте ніколи не виявляв агресії. Вчителів та учнів зі школи евакуювали. Пізніше екстрені служби повідомили, що підлітка в присутності мами відвезли на кареті швидкої допомоги лікарі-психіатри. У результати інциденту ніхто не постраждав.
У Швеції в одному із замків під Стокгольмом розпочалися перші мирні переговори за представництво ООН між сторонами збройного конфлікту в Ємені, проіранськими хусетами та сунніцькою коаліцією Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами і офіційно визнаною єменською владою. Головна заслуга в організації цих перемовин належить спеціальному послові Генсека ООН Мартіну Гріфіцу. Остання його спроба зібрати сторони за столом переговорів у вересні провалилася. Додамо, що війна в Ємені триває з 2015 року і забрала вже більше 10 тисяч життів, а також спричинила справжню гуманітарну кризу в цій країні. Почалося протистояння з того, що хусети, які називають себе борцями з корупційним режимом, та заперечують свої зв'язки з Іраном, скинули офіційний єменський уряд та зайняли столицю Сану. Група сатанистів встановила свою статую у будівлі законодавчого органу американського штату Іллінойс на честь різдвяних свят. Скульптура заввишки більше метра зображує змію, що обвивається навколо протягнутої руки з яблуком. Її розмістили між прикрашеною ялинкою і менорою. Це перша статуя, спонсором якого стало Чикайське відділення храму сатани. Влада штату заявила, що у цієї церкви такі самі права, що і в інших релігійних організацій для встановлення своїх символів. Такі дії розкритикували в соцмережах. Зокрема, негативно до цього поставилися у християнській організації Illinois Family Action, що виступає проти абортів. Додамо, храм сатани заснували у 2012 році в місті Салем у штаті Масачусетс. Вони називають себе не атеїстичною організацією, яка має на меті заохочувати доброзичливість та емпатію серед людей. Європейський Союз одноголосно прийняв декларацію, в якій закликає боротися з антисемітизмом в будь-яких його проявах і зміцнювати місцеві єврейські громади. Документ був прийнятий за голосування австрійського канцлера Себастьяна Курца, якого нещодавно нагородили премією «Єрусалимський компас» за внесок в боротьбу з антисемітизмом. Австрія також була головним ідейним натхненником декларації. Її розробка зайняла 5 місяців, а в підписанні взяли участь міністри юстиції і внутрішніх справ країн-членів ЄС. Головними противниками угоди виступили Іспанія і Швеція, які нерідко дозволяють собі антиізраїльські висловлювання, в яких активно просувають ідеї двох держав і підтримують ідею про повернення Палестини до кордонів 1967 року. Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс назвав 5 найкращих книг за 2018 рік. Про це він написав в своєму блозі. Усі видання жанрово різні, починаючи від інструкції з медитації до глибокого занурення на тему автономної зброї і трилера про крах перспективної компанії. Гейтс запевняє, що в кожній з них люди знайдуть щось і для себе. Тож найбагатша людина планети радить прочитати книгу «Educated» Тари Вестовер. Це автобіографія про юнацтво самої письменниці. Про штучний інтелект та зброю дізнаєтеся створіння Пола Шарре «Армія з нікого». Книга «Погана кров» Джона Карейру присвячена зльоту і краху компанії «Теранос». Ще дві книги, які радить Білл Гейтс, це «21 урок для 21 століття» Юваля Ноа Харарі про спосіб обробки інформації та мислення в умовах сучасних проблем, а також велика інструкція з медитації і усвідомленості Падді Комба, яка навчить вас гармонії та внутрішньому балансу. 22 медалі – такий результат українських спортсменів на 12-тих зимових паралімпійських іграх. Спортсмени нашої збірної впродовж Паралімпіади 2018-го 17 разів були четвертими на фініші, 8 разів ставали п'ятими і 10 разів займали шосте місце. Цей результат є найкращим для української збірної за останні 10 років. З нагоди успіху українських паралімпійців «Укрпошта» створила пам'ятну марку зі світлиною чемпіонів. Поїхали! У Києві погасили пам'ятну марку із зображенням переможців 12-тих зимових паралімпійських ігор 2018 року, що відбулись у південнокорейському Пхьончхані. Тоді наші спортсмени вибороли 7 золотих, 7 срібних та 8 бронзових медалей. Олена щойно повернулася із чемпіонату Європи із спортивних танців на візках, де разом із партнерами вони вибороли 3 золоті медалі. Їх танець зачарував глядачів, і дівчину номінували на голосування за найкращу спортсменку за стандартами Європейського паралімпійського комітету. Найголовніше – це отримати задоволення на паркеті і подарувати любов глядачу. От. І коли до тебе підходить просто глядач і каже, що ой, ви так добре танцюєте, нам так подобається, і це нас надихає, оце, напевне, найвища нагорода. Наші спортсмени, і дефлімпійці, і паралімпійці, і танцюристи, і інші види спорту взяли участь 115 спортивних заходів за оцей підсумковий рік. Реально, це на сьогоднішній момент 21-му чемпіонаті світу,
31 чемпіонат Європи, 19 кубках світу. Водночас актуальною залишається проблема прав людей з інвалідністю. Я побачив, що не вистачає у мене в міністерстві. Не вистачає шрифту Брайля, принаймні. Я, коли приїхав, я дав відповідне доручення для нашим службам, щоб всі таблички, починаючи з Міністерства молоді і спорту, Національного олімпійського комітету, Національного комітету спорту інвалідів, продублювати шрифтом Брайля. «Укрпошта», яка і виготовила колекційну марку, обіцяє підтримувати паралімпійців і стати логістичним партнером поїздок української збірної. Ірина Жовтоног, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Україна в очікуванні новорічних свят. Головна ялинка країни, що розташується традиційно на Софійській площі, цьогоріч буде встановлена 8 грудня, а вже 19 числа новорічну красуню урочисто запалять День Святого Миколая. Однак деякі різдвяні ярмарки розпочнуть роботу раніше. Чим будуть дивувати гостей? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Вже повним ходом триває підготовка до новорічних свят. Незабаром засяє новорічна красуня, а в цьому році їх буде аж дві. Одна із них буде стояти на Контрактовій площі, ну а інша традиційно між двох дзвіниць. На одній будуть все в стилі Марії Примаченко, це Контрактова площа, і там буде вишукано так по-українськи, в цих кольорах жовтих, червоний, зелений, барви квітів, дивозвіри. А що стосується Софійської, там будуть просто такі хрусталики, і вони будуть, знаєте, це стиль, це коли відповідь на всі питання, да? Це як гармонія. Минулого року на святкування на Софіївській витратили 25 мільйонів гривень. Новий 2019 рік мешканці та гості столиці святкуватимуть з іще більшим розмахом. На створення святкової атмосфери виділили 39 мільйонів. Лише головна ялинка країни коштувала київському бюджету 50 тисяч євро. Окрім цього, організатори запевняють, це не єдине, чим дивуватимуть. Ми відібрали 5 тисяч молодих виконавців і зірок, серед яких там Піано Бой, Руслана, ТМК. Цьогорічне різдвяне дерево буде нижчим за минулорічне. Усього 27 метрів заввишки. Також тут запустять святковий експрес та облаштують 7 десятків фотозон. А на самій ялинці обладнають інтерактивний екран. Ми підготували свої віжули, де буде завжди північне сяйво, де ті герої будуть ходити. І ще один буде, який буде мовами всього світу, вітати з Новим роком і з Різдвом. Кількість розваг збільшать, а от кількість фудкортів зменшать, а натомість встановлять ще й 16-метрову сніжинку із різдвяними оленями. Утім, це ще не всі сюрпризи. Більшість організаторів вирішили притримати у таємниці, аби по-справжньому здивувати вас у новорічну ніч. Маріанна Черкасець, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Тим часом на Софійській площі в Києві вже розпочалася підготовка до прийдешніх свят. Тут встановлюють головну новорічну ялинку країни. За словами організаторів, головну ялинку оформлять в холодних відтінках, а також обладнають екраном, який проєктуватиме північне сяйво. На цій передсвятковій ноті ставимо крапку. Дякую, що разом з «Правда тут» слідкуєте за подіями в нашій країні. Про головне станом на ранок вам розповість вже моя колега Ольга Веремій, тож вмикайте нас о 6:30 та 8:30. До зустрічі!